Вони об'єдналися, аби допомогти тим, хто був вимушений покинути рідні домівки на Буремному Сході та в окупованому Криму. Представники релігійних, культурних організацій та працівники обласної державної адміністрації надали необхідні речі та продукти харчування переселенцям, які проживають у Херсоні та за межами обласного центру. Усього в регіоні більше 9 тисяч переселенців, як їм живеться в Таврійському краї, дізнавалася наша знімальна група. Вот рядом село у нас Дніпровское есть, здесь жили наши ребята, совхоз. Сейчас покажу. А здесь вот такие просторы, и ходят корабли. Пані Тетяна вже встигла полюбити Херсонщину, бо її населені пункти називає нашими. Родина художників із Донецька була вимушена покинути рідне місто і переїхати до спокійного регіону. Вони вже більше півроку проживають у селі і не бояться ніякої роботи. Вони не з тих, хто вважає, що їм хтось щось винен. Аби заробити гроші для себе і доньки десятикласниці, жінка, яка давно обрала творчу професію, готова до будь-якої праці. В літнє время ми збирали урожай. Это возможность и заработать каких-то денежек, то есть не висеть на шее у кого-то, то есть иметь какую-то возможность себе что-то купить и на дорогу, и лекарства, и так далее, и так далее. Вот, значит, собирали яблоки, персики, лук, помидоры. Пані Тетяна щиро вдячна усім, хто допоміг її родині та ще 23 переселенцям із різних куточків Сходу, які оселилися в селі Велетенському Білозерського району. Вони проживають на території лікарні, приміщення якої спеціально звільнили для них. Все необхідне для побуту збирали жителі села і небайдужі люди. Здесь и тепло, и хорошо, и тепло в прямом смысле, и в переносном, в том смысле, что люди нас обогрели, накормили, и 4 месяца нас кормили здесь, и дали нам и постель, и одежду. То есть приехали мы, как говорится, в чем были. И спасибо, что привезли нам и продукты первое время, и средства гигиены, которые так нужны, особенно женщинам. Постельное белье, одежду. То есть все нам люди дали. Спасибо большое. Цього разу до переселенців з необхідними для життя речами завітали місіонери з Південної Кореї, представники релігійної спільноти євангелійських християн «Джерело життя», які підтримали людей не тільки матеріально, а й духовно, спільно помолившись. У нас есть церковь в Гладковке, и верующие прихожане этой церкви сделали тоже пожертвования. Церковь в Херсоне, родник жизни, также верующие сделали пожертвования. Мы все вместе именем Господа это дело делаем. В будущем будем стараться помогать дальше. А це вже обласний центр. Про переселенців зі Сходу України та Криму, які живуть у Херсоні, не забувають також меценати. Представники єврейського благодійного фонду «Хесед-Шмель» підтримали людей матеріально. Дехто з них вже прикипів душею до нашого краю і назад повертатися бажання немає. Боїмося, мене діти бояться. Даже слышать ничего не хотят за ту сторону. На Херсонщині значну допомогу для переселенців організовують у державній службі з надзвичайних ситуацій регіону. Ми створили сайт по переселенцям. У нас є офіційний сайт Державної служби з надзвичайних ситуацій, де розміщена інформація, куди звертатися даним особам, що потрібно робити в окремих ситуаціях. І за підтримки голови Херсонської обласної державної адміністрації був відкритий центр, який надає допомогу даним особам в плані роз'яснення, в плані надання допомоги, яку ми збираємо з волонтерів, громадських організацій, міжнародних організацій. Завдяки ініціативі обласної державної адміністрації в регіоні створено єдиний центр для надання інформаційної та правової допомоги переселенцям, працівники якого закликають охочих долучатися до благодійництва. Хочу закликати інших представників громадськості теж допомагати тим людям, які вимушені були залишити свої домівки, зносити речі, передавати необхідні товари в цей центр, який функціонує в приміщенні обласної державної адміністрації Ушакова, 47. І, безперечно, разом ми зможемо допомогти цим людям.